Вітам, вітам сердечно. І розмовляємо далі о невідеальном світі, світі, субтельному світі, в котором існує дружні неможливі речі, такі як аньоли, ружні сили, натхнення, учуття, мислі, наша пам'ять, наше заміження. І цей свят потребує, щоб ми його заакцептували якнайшвидше, іначе втратимо свою особовість. Не будемо бачити сенсу в житті, навіть якщо будемо все мати, матеріально будемо забезпечені, але не відчуває, не розуміє, що цей внутрішній свят існує, і він дуже поважний. В якийсь момент можна почути пустоту, що без цього свято не цікаво жити на тій землі. Дінки тому святу, наприклад, творчі люди творжуть образи, скульптури, співи. Дінки тому святу люди стаються щасливі, стаємося такі венцій зреалізовані. Навіть якщо в житті не так діється, як треба. Цей свят нам допомагає. І для того, перед тим, як повідати о тій помоці з того невідеального свята, хочу запрезентувати наступний мой образ. Він був намальований вже давно. Був видрукований навіть в одному із часописів, де була писана, писаний був артикул о мені. Дівчина грається на скрипці. Образ на плутні 70 на метр, намальований олійними фарбами шпахлі. Ну, образ дуже цікавий, дуже такий романтичний. Буде пасувати до кожного салону, очевидно, до дужого, для того, що образ дужий. І так, наші помічники, наші дарадці, наш скарб, який у нас існує, а не з цим ми його не вживаємо. Це свят вовненчний. Як я вже мовила на своїх фільмах, слухайте, слухайте свою душу, і вам стане лежей. Вірте, вірте, що існує. Існує та сила невідочна, не стити, ми її часами не видимо, а найвінці не видимо. Але вона існує. Свят, Бог, це невідеальний свят, який, ну, який учасничим в нашому житті, хочемо ми, не хочемо. А було б файно, щоб ми усвідомили присутність Його, усвідомили, що цей свят нам допомагає. Я тільки зараз момент відповім на телефон. Халло, халло. Честь, кохання. Так. Я так і зрозуміла. Вчора я ж бачила. Ну, ага, ага. Я вім, кохання, послухай мене, така ситуація. Перед усім слухай себе, як ти себе чуєш. Якщо не мені вінці, то можеш приїхати, цілуватися з Адамка, не бендиш. Зі мною теж замоцна, але може порозмовляємо, якщо маєш хенті і сили, я ж мовлю, порозмовляємо, що як для того, що я в середу виїжджу. Так, до Франції. Ну, то може так. Так, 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 так. А може спіритусу випити, і в тоді вагуля буде. Кохання, ну, але як ти, Баженечка, моя кушеночка, як ти себе чуєш? Я то дуже потребую, щоб з тобою хоча б трошечки пообцювати. Ага, ага. Ні, будемо старатися, щоб то не замоцно, як то мовище. Ми контактувати, не обцювати будемо, але не контактувати.
Dobrze, kochanie. No, bardzo cieszę się, ale jak ty się czujesz? No, w sensie, dobrze, to czekam na ciebie, moja kruszyneczka. No to pa, moja droga, pa, z Bogiem, pa. Pa, do spotkania. Niesamowitą mam koleżankę, którą bardzo kocham, Bożenko. I w środę wyjeżdżam do Francji, do Niemiec, i bardzo chciała z niej spotkać się, porozmawiać. Ona tam robi dla mnie wizytówki. No, koleżanka, którą można powiedzieć, jak anioł dla mnie. Już dawno, dawno my przyjaźnimy, dużo przeszli, nie mniej więcej w Kijowie byli razem i w Moskwie. Kursy różne tam przeszli. Ja czytała kursy, które ona organizowała. No, ciekawe takie kursy na podstawie szkoły DIR, może komuś tam będzie mówić ta nazwa. Но не о том речь. И если мы навяжем контакт с святым, начнем слушать, видеть его, не мне венцы, я не могу же одразу забачишь, ну, хотя ж можно и забачить их помощников, анелов, стружев, дарацев, духовных проводничонцев, как кто называет. И если мы навяжем контакт, будем просить рады слухать, что то хочет поведеть, ну то мы только на тем зысками. Направда, зысками не стратим, это как бы такой багаж, который не тяжкий, не будет нам мешать ни в чем, а очень-очень дуже будет помогать. Деньги тому святу невидяльного мы можем творить, творить венцы, душа будет живша, душа будет развиваться. Але найважніше, же душа будет участничать в тим творении. Творение, с чего складывается целое життя. Творение життя, творение иных разных вещей, образов, ксемжек, вершов и так далее. Также, чтобы выйти, чтобы сконтактоваться с этим святом, я уже говорила, нам нужно научиться релаксоваться, медитовать, час от часу, в тиши, в спокою, послухать. Добре. Ну а что я хочу? Для чего я еду в тим керунку альбо в иным? Прошу подповедить мне, чи то добрый керунок. Ежели ты себе чуешь комфортно, чуешь, же душа такая легкая, а энергетика не скуеживается, расширяется, ну, то, можливо, то тен керунок. И творение. Творение никто без того свята не творит. Ежели будет механично это сделать, то уж будут не дело штуки, не разные такие цікаві речі. И для того давайте, давайте далее помыслимо развіять этот темат. Слухайте, слухайте себе, слухайте свое сердце, душу и тен свят внешний. Всего доброго, до